мене є питання. Хто за те? У мене є питання, ви не чуєте? Ви ж не маєте права, не дайте мені слово по другому питанню. Ви порушуєте друге питання. По бюджету, витрата бюджету. З якої статті розходів і на яких підставах Струсівський сільський голова одержував премії 4 рази в місячному вкладі 2700 щоквартально? На сесії Струсівської сільської ради. З яких коштів? З фонду оплати праці. За що? Премію може сільський голова, якщо поважати... За добру і якісну роботу... Не перебивайте, не перебивайте. За що депутати вирішують, коли кожен депутат... Я вас питаю, ви мені скажіть. Бо депутати рішили. Я не брав собі премію, мені дали премію. Ні, ви самі просили премію два рази. Один раз. Два рази. Один раз. Два рази. Останній раз було всі... Я маю право депутатів попросити премію. Але скажіть, чого так? Скільки ви дали бідним сім'ям допомоги? І скільки ви взяли самі? Бідним сім'ям ви дали за рік по 300 гривень двом сім'ям. Тихо, я з вами не говорю. Чому вам по 2700 дають 4 рази на рік, коли бідним 300 гривень? Ні. Та ж, як не вони вважали? Та то ж все від вас йде. От скажіть. От... Вони проголосували, я вам навіть. А чого ви не допомагаєте людям, а собі допомагаєте? Нема питань. Нема питань.